Привіт всім! Мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель укулеле LAK Baby TKU-110S. Даний інструмент відноситься до типу сопрано. Виготовлений цілком з деревини сапелі, а саме верхня дека виготовлена з масиву сапелі, обичайка та нижня дека має пористу структуру, гриф також деревина сапеля. Накладка грифу та бридж виконані з темного сонокелінгу. Якісна кілкова механіка закритого типу забезпечує надійність і практичність у використанні. Дана модель постачається у надійному пакуванні і комплектується зручним фірмовим чохлом. Цей інструмент повністю задовольняє вимоги професійних музикантів.